Привіт, ти на каналі Smartphone.ua. Це відео, знову анонс. Але наразі не планшету Юлифон, а смартфонів. Парочки Armor 27T та Armor 27T Pro. Що це за новинки, скільки вони коштують, що вони вміють? Далі коротко розповідаю. А по лінкам під цим роликом можеш перейти на офіційний магазин бренду Юлифон на AliExpress, подивитися прайс та відразу, якщо захочеш, покласти пристрої собі в корзину, бо смартфони цікаві і мають певні функції, які можуть тебе зацікавити. Щодо прайсу, то Armor 27T буде коштувати $269.99, а 27T Pro – $329.99, але це прайс актуальний лише до 25 серпня, бо лише до цього часу передпродаж цих моделей. Далі буде дорожче. Окремо зверну увагу, що варто скористатися промокодами. Вони зазначені прямо на сторінках, по лінках, які знайдете в описі до цього ролику. Ці промокоди діють в магазині Юлифон на AliExpress. Почну з того, в чому різниця між цими двома смартфонами. А вона є і дуже суттєва. 27T Pro – це смартфон з тепловізором Thermal by FLIR. Показує температуру від мінус 10 до 450 градусів по Цельсію. Роздільна здатність 80 на 60, частота 9 Гц. А на додаток користувач отримує просунутий додаток MyFLIR Pro. Що встановлено в моделі Armor 27T замість тепловізора? Ширококутна камера. Про її характеристики я розповім трішки далі. А зараз почну з корпусу. Він захищений по всім потрібним стандартам. Military стандарт 810H, IP69K, IP68. І цей смартфон може працювати при температурах від мінус 30 до 55 градусів по Цельсію. По товщині він десь 18,5 мм, а вага трішки більше 400 грам. В принципі, дуже небагато, якщо дізнаєтесь, яка в нього батарея. Про це трішки пізніше. Бо зараз маю сказати, що на корпусі присутні фірмові роз'єми, які дозволяють під'єднувати ендоскопи та супермікроскоп. Всі ці елементи можна окремо придбати на сайті виробника або в їх офіційному магазині на AliExpress. Який в смартфонах процесор? MediaTek Dimensity 6300, 5G-чіп, 6-нанометровий техпроцес. Оперативної пам'яті 12 ГБ, плюс ще віртуально можна додати 12. Вмонтований накопичувач на 256 ГБ. І картками місце можна збільшити ще на 2 ТБ. Зауважу, картка пам'яті не займає місця SIM-карт. Ви можете використовувати дві SIM-ки плюс одну картку пам'яті. По частині бездротових модулів маємо Bluetooth 5.2, Wi-Fi AC, NFC, та 4 модулі навігації. Цікавий у моделей Armor 27T та 27T Pro екран. Він великий, 6,78 дюйма, Full HD+, роздільна здатність, а зверху Gorilla Glass Victus, захисне скло. Важливо буде знати тим, хто любить грати на смартфоні, що частота оновлення екрану може виставлятися до 120 Гц вручну або автоматично, якщо оберете відповідний пункт в меню. Щодо батареї, то ємність акумулятора 10 600 мАч. Зарядка 33 Вт дротова та 30 Вт бездротова. Є реверсивна зарядка, в тому числі й бездротова. Заряду батареї повного вистачає на 58 годин розмов або на 20 годин безперервного перегляду відео. Ну і тепер про камери. Основний модуль в обох камер однаковий. 50-мегапіксельна камера. Модуль Samsung S5KGN1. Семишарова лінза, апертура 1.95. Робить якісні фото. Додаткова камера нічна, 64 мегапікселі, апертура 1.79. Вона тут виконує функцію приладу нічного бачення. Іноді корисно. Ну і третя камера в моделі 27T 50-мегапіксельна, ультраширока, 117 градусів кут огляду. Замість неї в моделі 27T Pro тепловізор. Фронталку маємо в обох смартфонів однакову від Samsung на 32 мегапікселі. Основні камери можуть знімати відео в роздільній здатності 2К 30 кадрів в секунду. І зауважу, ви зможете знімати під водою, бо корпус смартфона захищений від вологи. На цьому в мене все. Нагадаю, ціна на молодшу модель та що без тепловізора стартує від $269.99, а на старшу – $329.99. Ці ціни актуальні лише до 25 серпня,
Тож, якщо смартфони зацікавили, мерщій в магазин. Лінки залишаю в описі до цього відео. Виникнуть питання? Пишіть в коментарях, обов'язково відповім. З вами був Андрій та портал Smartphone.ua. До зустрічі!